Це був ранок, десь вже, ну, вже видно було, ми наближались до кордону, прикривали нас танки, потім ми засіли в посадці, відсиділись там, відкривали вогонь по вертольотах, ну і потім сіли в машину і вперед-вперед. А потім якось воно клац, і все вийшло. І потім в'їхали в Пунта, це після кордону, там йде вже село в нас, там де ферма у нас була. Розосередились і в нас зав'язався бій. Вони всі сиділи в кукурузі, ми відкрили вогонь з автоматів, з РПГ, з Браунінга, ну і там потім тиша настала і все. Заїхали, вони цього не очікували. Коротше, їбали їх всіх на блокпосту, трансформатор їхній теж, щоб не було в них зв'язку ніякого, тому що це ж зв'язок, і там на в'їзді, мені здається, вишка ще стояла, не пам'ятаю, якщо чесно. Ми старалися, щоб той фланг криє, той криє фланг, щоб там із РПГ шмарганули по ним. І гранати почав кидати, хоч вони їх далеко, ну щоб просто вони не підходили. Вони потім вже перестали лізти щось, прихотілося їм, може. Вже чуть було, що вони там розмовляли, але кажу, здавайтесь в плен. Тишина була, ну туди Браунінг полетів із РПГ. Ще день закінчився, ми відстрілялись, по ним вже сутеніло, ми замаскували бойову техніку, окопалися і виставили фішку і по черзі чергували біля машини, щоб ніякий макаджон не вліз. Вночі ще кап прилетів, гради були, тому що ми утром, ну ті, хто на чергуванні були, ті, хто виліз, коротше, з нори, дивлюся, ветки вже покошені були. Ми себе просто не викривали. Ми робили так, щоб нас не помітно було. Тому що себе викриєш, ну це ж теж може закінчитись дуже, дуже погано. Це наша підводна лодка. Ну. Там навіть місце є для торпедних апаратів. Ну. Нормально виїхали. Хороша техніка в нас. Тільки що трошки покоцано їхали, самі бачите як. Треба на броньованій техніці їхати туди. На якійсь іншій техніці, самі розумієте, що це таке. Ніхто не відказується воювати. Як кажуть, загинути завжди можна у спід. Для цього багато ума не треба. А от дати п***ов, відкатитися, ще дати п***ов і ще раз, щоб так було хоча б раз 5, це треба ще так зуміти. Я працював на шахті в Дніпропетровській області, і в нам таке, як казати, бронь була. Ну, чомусь я не став там вже бронь ту брати, хоча давали, а що мені говорити, якщо вони 70 кілометрів від моїх батьків, і як вийде, куди я буду тікати далі, це сам від себе, і що про мене будуть думати. Просто тут їх треба, блін, уніштожити. Тому що вони спокою не дадуть. Як кажуть, а давайте Крим отдадим, він же нам не нужен, там, Донецьку область. А тільки дай. Вони ж будуть як ото, як рак ото. Захворюють. Вони ж лізе, поки ж не зафігаче.
я теж хочу вдома бути біля своєї дівчини, біля батьків. Теж хочеться, як би сказати, десь там і на пляс ходити, там десь погуляти, там десь, навіть в тому ж парку. Там. Я так общаюсь просто зі своїми там колегами, чи там, та нахіра, зараз третього заклепаю, мене не візьмуть. А що чекати, покуди прийду до тебе в хату? Ну це ж теж, ну, мужики просто. Ну, ми ж теж не вічні. Долучайтесь до Збройних сил України. Попадайте в ДШВ, тут круто, дуже круто. Ми показали, що ми можемо ще більше зробити.